15 година. Час новин на ТРВ. Дивитися «Заман». 2 березня, 1464-й день анексії Криму. Студія Ескандер Мометов. Судове засідання у справі Бахчисарайської четвірки триває у підконтрольному Кремлю Сімферопольському суді. Окупанти звинувачують мусульман Ремзі Мометова, Енвера Мамутова, Рустема Більтарова та Заврія Псеїтова у тероризмі. До суду допустили дружину та дітей політв'язнів. Бранців Кремля привезли о 7 годині ранку і, як каже дружина одного з них, їх досі не годували. Підконтрольні Кремлю прокурори хочуть обмежити обвинуваченим та їхньому захисту час для ознайомлення з матеріалами справи. Фігурантів окупанти вже майже 2 роки тримають у СІЗО. Адвокати та родичі Бахчисарайської четвірки припускають, що російська ФСБ хоче якомога швидше етапувати затриманих кримців до Ростова-на-Дону. Сотрудникам ФСБ хочется уже пораньше закончить это все дело, а именно рассмотрение материалов, то они хотят ограничить это время. Такого случая еще не было, чтобы были подобные суды именно по ограничению времени изучения. В апреле месяце подходит срок последнее избрание меры пресечения. Это последний суд, который будет проходить здесь, и их будут, скорее всего, уже отправлять в Ростов. Перша перемога. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму вперше скасував штраф за одиночний пікет Рустема Мустафаєва. Апеляційну скаргу суд неочікувано задовольнив. Щодо кількох десятків аналогічних справ, що розглядалися раніше, вироки були лише обвинувальні. І ще за однією апеляційною скаргою Енверу Мустафаєву вирок суду першої інстанції залишили у силі. Чоловік через те, що вийшов 14 жовтня на дозволений протест, має сплатити 10-тисячний штраф. Розгляд ще однієї апеляційної скарги, третьої, розпочали годину тому. Торік, 14 жовтня, більше сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслом «Кримські татари не терористи». Окупаційна влада Криму об'єднала ці акції в одне масове зібрання, назвавши його несанкціонованим мітингом, та оштрафували понад 80 учасників. Суд у так званій справі 26 лютого під час сьогоднішнього засідання підконтрольними окупантами Центральному райсуді Сімферополя прокурор закінчив оголошувати матеріали справи. У зв'язку з цим у сторони захисту з'явилися нові клопотання, бо вони мають заявлятися у письмовому вигляді. Адвокати попросили відкласти засідання, аби мати час на підготовку всіх необхідних документів. На лаві підсудних Мустафа Деграменджі, Алі Асанов, Арсен Юнусов, Ескандер Кантеміров і Ескандер Емірвалієв. Усіх їх окупанти звинувачують у заворушеннях під Верховною Радою Криму 26 лютого 2014-го. Двоє з них, Мустафа Деграменджі і Алі Асанов, перебувають під домашнім арештом. І сьогодні прокурор попросив суд продовжити їм запобіжний захід. Рассматривалось ходатайство прокурора о продлении меры пресечения Асанову и Деграменджи, где он просил продлить на месяц. Ну, как и обычно, суд удовлетворил это и продлил ребятам еще на месяц меру пресечения в виде домашнего ареста. Следующее заседание у нас назначено на 15 марта в 13:00. И на этом судебном заседании будут рассматриваться ходатайства стороны защиты. Герой України посмертно. Держава визнала подвиг Ришата Ахметова в ім'я єдності кримськотатарського і українського народів. Золоту зірку з рук президента сьогодні отримав брат закатованого Ришата Ахметова Рефат. За свою сміливість і патріотизм, вважає гарант, Ришат Ахметов назавжди став героєм і для України, і для кримських татар. Але він живий. Він живий в пам'яті кримськотатарського народу. Ставши не просто героєм, а символом. Символом боротьби за Крим і надією на те, що ми Крим повернемо. 3 березня просто з-під будівлі Ради міністрів Криму під час його одиночного пікету проти референдуму. Його понівечене тіло знайшли 15 березня 2014-го. Продовжуємо згадувати події 2014-го у Криму. 2 березня. До так званого референдуму залишається 2 тижні. Зелені чоловічки одну за одну захоплюють українські військові частини. Представник президента у Криму Сергій Куніцин під вигуки «Ганьба» їде з Сімферополя, а командувач Військово-морських сил України Денис Березовський зраджує присязі та переходить на бік окупанта. Яким був цей день 4 роки тому? Далі без коментарів.
Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города-героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего. Повернення додому. Сьогодні з полону бойовиків на контрольовану Україною територію повернулися два прикордонники – Богдан Марцоня та Ігор Дзюбак. Агресора викрали їх на Сумщині торік 3 жовтня. Зранку чоловіків обміняли на двох російських прикордонників, які незаконно проникли на українську територію на адмінмежі з Кримом торік у липні. Звільнені українці вже у Києві. І це не останній обмін, сподівається віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Ви скучили за рідними? Дуже скучив. Яке ж зараз найбільше бажання у вас? Обняти їх і не відпускати ніколи нікуди від них не відлучатися. В Україні в тюрмах затримані або вже відбувають покарання близько 20 росіян. Ці росіяни ідентифіковані, ці росіяни мають російське громадянство. Вони були затримані в зоні конфлікту. І українська сторона готова їх передати Російській Федерації за звільнення українських бранців. Романа Сущенка, Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Гриба, Карпюка, Клиха, інших бранців. Повернути цілісність України обіцяє з Москви Віктор Янукович. Щоправда, без окупованого Росією Криму. Сьогодні він вперше за майже 2 роки дав прес-конференцію, пообіцяв мирним шляхом об'єднати Україну та Донбас, а про анексований півострів президент-втікач навіть не згадав. Урегулировать этот военный конфликт и мирным путем объединить Донбасс с Украиной, сохранить целостность украинского государства. Україна скорочує споживання природного газу у зв'язку з вчорашнім рішенням «Газпрому» зменшити транзит газу в Україні. Вводиться національний план дій з енергетиці. Про це під час години запитань до уряду заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Починаючи з сьогоднішнього дня, генеруючі компанії переводяться на мазут. Це дозволить істотно економити газ. А школи, дитячі сади і рекомендовано закрити до 6 березня включно. НАК «Нафтогаз України» стикнувся з дисбалансом в загальному балансі нашої держави порядка 15-20 мільйонів кубів газу. Було введено в план, національний план дій. Він передбачає, перше, перевід генеруючих компаній з газу на мазут. Це дасть нам можливість економити порядка 15-20 мільйонів кубів газу в добу. Вчора зменшили тиск у газовій трубі і зменшили поставки Україні. Це така сама відповідь від тої банди з Кремля, які роблять все для того, щоб у ці холодні дні заморозили Україну і затягнути зашморг на шиї України газовий. Але ми цьому не піддамося. Мова лунала у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй. Постійне представництво України при ООН влаштувало там урочистості з нагоди Міжнародного дня рідної мови. Представниця кримсько-татарської діаспори у Нью-Йорку Зульфія Асанова зачитала вірші Ісмаїла Гаспринського «Крим» і «Я присягнув» Номана Челебіджихана, який є словами гімна кримсько-татарського народу. Його представники ООН слухали стоячи. Ант еткен мен татарларның ярасыны сармаға. Насыл болсын бұ завалы
kardeşlerim çürüsün. Onlar üçün okunmesem, kaygınmasam, yaşasam, yüreğimde kara kanlar kayıtmasın da, kurusun. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарської четвертій». Зараз на ТР програми «Бугунь». Залишайтеся з нами.